Знаєте, як ми там іноді не сваримо Німеччину, але все-таки от остання новина там годину тому, що вони надають Україні цілу низку озброєнь, да? Про це повідомили в їх прес-службі, і до цього списку входить і зенітні самохідні установки «Гепард», і я от дивлюся комплекси ППО, три реактивні системи залпового вогню «Марс», і бронетранспортери, і «Стінгер» 500, я перепрошую, ракет. Ну, такий списочок нічого собі такий, непоганий. І вони обіцяють, як можна скоріше відправити, тому що ця зброя зараз конче потрібна нашим захисникам. Я би всім нам хотів нагадати, що коли кажуть, дадуть, і гарантують, що дадуть, то є таке неписане правило у воєнному співробітництві. Значить, вже дали. Я би не був настільки скептичний до Німеччини в частині постачання зброї, бо маємо нагадати, що важить не тільки важка артилерія. Так, вона є найважливішою, бо 95% сучасної війни – це є війна артилерії, але і стрілецька зброя, протитанкові засоби і протипіхотні міни також важать. Я би хотів всім нагадати, що, скажімо, такі знамениті кулемети, як МГ-42, ще часів Другої світової війни, правда, вже перероблені під сучасний натівський патрон 7,62х51 з достатньою кількістю боєприпасів до них, успішно виконують завдання за призначенням на лінії розмежування. Більше того, протипіхотні міни, в першу чергу магнітні протипіхотні міни, проти яких у принципі немає захисту, і якщо в їхню дію попадає солдат, він абсолютно і обов'язково буде уражений, також є в розробці і успішно закладаються нашими саперами. А такі знамениті протитанкові засоби, ручні гранатомети, як «Фауст Патрон 3», також допомагають нам наближати цю омріяну перемогу. Не кажучи вже про цілу лінійку, скажімо, снайперських гвинтівок, пістолетів, боєприпасів до них і так далі. Тому не все так уже аж погано з Німеччиною, як ми її маємо. А сьогоднішнє оголошення міністром оборони, що на нашу територію вже зайшли серйозні артилерійські установки «Панцерхаубиц 2000» і наш особовий склад на них вже навчений працювати, свідчить про те, що насправді вони вже працюють. Тобто все йде адекватним, зваженим темпом. Правда, не настільки швидким, як би ми цього хотіли. Але швидше не буде, тому що є звичайні моменти бюрократії, є звичайні певні моменти, які стосуються психології взагалі європейців, які дуже довго розхитуються і їм потрібен час. І банально технічні моменти. Таку важку 50-тонну, а то й 60-тонну машину не так легко переправити. Це ціла технічна, ба навіть технологічна процедура.